Почалось усе з самого ранку. Посилаючись на власні джерела, львівські ЗМІ ширять інформацію про обшуки у приватному помешканні екс-нардепа, одіозного політика Богдана Дубневича. Ближче до обіду це підтвердили і в НАБУ. Утім, прізвищ людей, до яких навідались детективи, у відомстві не назвали, заявивши лише, що слідчі дії проводять за фактами можливого відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, умисно ухилені від сплати податків та недостовірного декларування колишнім і чинним народними депутатами України. За попередньою версією слідства, особи, причетні до злочину, впродовж 2013-2018 року легалізували понад 2 мільярди гривень доходів, одержаних злочинним шляхом. Ближче до обіду на обшуки відреагував і брат Богдана Дубневича, чинний нардеп-мажоритарник Ярослав Дубневич. Щоправда, зробив це у соцмережах. Каже, НАБУ терміново та цинічно проводять обшуки у його дітей та брата. Політична розправа, на думку Дубневича, стала реальністю. Зрозуміло, що нічого цікавого для них і протизаконного не знайдуть. Але це психологічний тиск перед розглядом у парламенті і показуха. Хочуть показати, що тепер їм дозволено все. Написав Ярослав Дубневич на своїй сторінці у соцмережі Facebook. На місці події журналісти застали хіба детективів НАБУ, які поки дали помешкання. Спілкуватися ті не захотіли, а мобільні номери братів Дубневичів цілий день вимкнені чи поза зоною досяжності. Олега Люта, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.